Одеса вже готується до Дня перемоги. Місцеві жителі вирішили причепурити один із головних меморіалів, присвячених подіям Другої світової. Який він тепер має вигляд, знають мої колеги. 411-та берегова батарея. Саме звідси у 41-му вели героїчну оборону Одеси від нацистських загарбників. Небайдужі громадяни вирішили навести лад на меморіалі, адже у вихідні для вшанування пам'яті загиблих тут збереться чимало відвідувачів. Це святе місце, і ми повинні тримати його в образцовому стані. На території меморіалу парк, зони відпочинку, виставка військової техніки «Просто неба», візитівкою якої є підводний човен «Малютка». Учасники акції пофарбували субмарину, висипали бур'яни, позбирали сміття і облаштували клумби. Для того, щоб люди, які прийдуть почтити пам'ять сюди 9 мая, це весь Київський район, це весь фонтан, це, можливо, частина пригорода, Чорноморка. Щоб вони відчували, що об цих пам'ятниках і монументах заботяться. І, в принципі, в цьому і состоїть наша задача – хоча б зберігати пам'ять. І ніякий у нас не день примирення, у нас день перемоги. І я в цьому совершенно уверен, як і уверена більша частина населення нашої країни. У роботах взяли участь депутати політсили, обласної та міської рад, а ще нардеп Микола Скорик. Перед початком акції вони отримали благословення у храмі Георгія Побідоносця, що розташований тут же. Сьогодні наші активісти, активісти опозиційної платформи «За життя» висловили бажання привести в порядок ряд об'єктів, плюс, благодаря усилиям нашої фракції, виділені средства на те, щоб трохи привести в порядок підводну лодку, которая здесь находится. Здесь, видите, много военной техники, и бронепоезд, и Т-34. На День Победы, на 10 апреля, здесь всегда собирается много людей. Для одесситов это очень любимое место отдыха и святое с точки зрения истории нашего города. Мы потомки победителей, мы должны это помнить. По максимуму будем помогать, будем работать, даже невзирая на те все какие-то политические передряги, которые сейчас существуют в нашей стране. Для нас Великая Отечественная война остается Великой Отечественной войной. Наши деды, наши победители, наша страна – победитель в этой войне. Роботи з благоустрою меморіалу тривали кілька годин. Результат одесити зможуть побачити вже в ці вихідні, коли країна відзначатиме День перемоги. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса.